В Ізраїлі не з чуток знають, як важлива безпека, адже країна постійно в стані війни. Кожен новобранець ізраїльської армії проходить курс спеціальної техніки рукопашного бою. Її назва – Крав-Мага. Система вчить використовувати інстинкти та інтуїцію. Деякі прийоми, які ми покажемо в сюжеті, на перший погляд здаються жорсткими. Але в Ізраїлі кажуть, якщо на тебе нападають, тут не до сантиментів. Спеціальний репортаж Андрія Гетьмана. Одна із найпотужніших у світі – армія Ізраїля – сильна не лише завдяки високотехнологічним розробкам. Тут кожен солдат – як таємна зброя. Часто завдяки володінню спеціальними бойовими техніками, зокрема Крав-Мага. Це унікальний інструмент для виживання і самозахисту, який мають оволодіти усі солдати ізраїльської армії. Базовий курс – лише півроку. Далі удосконалення – аж до рівня елітних підрозділів. Для початку навчання не потрібно ніяких особливих навичок, розповідає Дані Нецер, начальник відділу Крав-Мага. Вигідець з українського Хмельницького, він приїхав з батьками на землю обітовану, але в школі його зустріли неприязно. Мене прийняли в штики, я приходив, жалувався вдома, і моя мама мені сказала, в общем, давай, йди тренуватися. І знайшла мені кружок, називався Крав-Мага. Я даже не мог, я помню, місяць виговорити це. Дані каже, головне, що одразу дають такі вправи, що навички з'являються вже наступного дня. Тренування специфічні, потужне фізичне навантаження має втомити бійця. І фактично виснаженого солдата вчать бойових практик. Адже досвід Ізраїлю показує, напад може статися будь-коли. І людина повинна не розгубитися, а нейтралізувати нападника. Тому техніка Крав-Мага покликана активізувати інстинкти та інтуїцію. Швидка реакція, перехід від стану «не готов» до стану «мене вбивають, я вбиваю» має бути молниєносним. Це найбільша проблема. Жодних красивих комбінацій, лише ефективність. Навіть на тренуваннях все виглядає дуже жорстко, адже головне – вижити. Если я хочу быстро нанести повреждения, нейтрализовать человека, то я начну снизу, и каждый мой удар дает мне возможность для следующего удара. То есть, например, первый удар будет удар в пах, после удара в пах обычно он немножко нагнется, и после того, как он нагнется, будет удар в голову и удар в заднюю часть головы. Бойовий досвід показує, при раптовому нападі солдат не встигає стріляти, тож вояків вчать використовувати автомат і як палицю. Коли я знаходжусь на близькому розстоянні від потенціального атакуючого, то часто моє вогнестрільне оружие не применимо. Тому я должен бути готов відразити з допомогою автомата атаку. І потім я вже використовую автомат як вогнестрільне оружие. Чітко напрацьовано, як діяти під час атаки кількох нападників, озброєних ножами. А ось сцена ніби з голівудського фільму. Ворог наставив на головного героя пістолет, однак той невловимим рухом знешкоджує його. Закон Крав-Мага тут простий. Щоб не отримати кулю, треба якнайшвидше ухилитися від лінії вогню. Відводимо зброю в бік, корпус рухається в протилежний бік і після цього одразу контратака. Крав-Мага пішов на експорт. Ізраїльських фахівців кличуть поділитися досвідом в інші країни. Григорій Бадо, Андрій Гетьман. Факти. АСТВ.